У Кіровограді подорожчає проїзд у тролейбусах. Таке рішення ухвалили на засіданні виконкому Кіровоградської міської ради. З 15 червня вартість квитка складатиме 2,5 гривні. Таку суму члени виконкому погодили одноголосно. Обумовлюють рішення підвищенням цін на електроенергію. Нагадаю, нині проїзд вартує 1,5 гривні з людини. Дракон для передової. Саме так нарекли кіровоградські волонтери КРАС, який передали бійцям 17-го батальйону. Автівку для фронту подарувало одне із фермерських господарств. До ремонту машина ледве їздила, однак механіки повністю переробили механізм, замінили необхідні деталі та перефарбували машину. Автомобіль прикрасили патріотичними наліпками. Крім того, перед відправкою автівку завантажили провізією. Реставрували КРАС працівники Кіровоградського рудоуправління разом із волонтерами. Вони ж і відправлять машину на передову. Всегда обращаются волонтеры, ну, там, или бронежилет купить, или, ну, по аптечке, по потребностям. А у нас как бы была техника, которую мы не используем. И, ну, так нас вела судьба, что вот нашли вот этих волонтеров, которые приехали, построили нам как раз этот КРАС, и эта машина вот идеально подходит. Вот эти машины без вопросов отдали. Машина была фактически не в рабочем состоянии. Машина простояла несколько год. Ну, доехала сама. Да, доехала сама, но ее все перебрали, там поменяли раздатку новую, поставили, там резину поменяли. Масла, фильтра. Да. То есть ее обслужили полностью, машина готова.